І до новин України та світу. На Вінниччині чоловік взяв у полон власну дружину, погрожував їй зброєю. У Харкові обвалилась теплотраса, кип'яток розлився по місту. На Прикарпатті сталася смертельна ДТП. У США рослине перекоти поле забарикадувала будинки, а у Москві горів один із торгових центрів. Про ці новини далі у огляді моїх колег. На Вінниччині п'яний чоловік взяв у заручники власну дружину. За її словами, він погрожував їй зброєю. Жінці вдалося зателефонувати у поліцію. Силовики спочатку звільнили жінку з полону. Під час штурму зловмисник відкрив вогонь із рушниці. У відповідь правоохоронці застосували табельну зброю та поранили його в ногу. П'яний розбишака забарикадувався, однак його все одно затримали. Також у будинку знайшли тротилові шашки та електродетонатор. У Харкові обвалилась наземна теплотраса, із труби котрої лився кип'яток прямо на дорогу. Гаряча вода фонтаном розліталася із висоти до кількох метрів. Опори не витримали трубу та рухнула на місцевий магазин. Ніхто не постраждав, однак без води залишились дві багатоповерхівки. На Прикарпатті у смертельну ДТП потрапив рейсовий автобус. Він рухався у напрямку Надвірна – Ланчин. Автобус опинився у кюветі. Загинув один чоловік, ще четверо травмовані, з них троє дітей. Також пошкоджень зазнала автівка мінівен. Через що машина втрапила у ДТП, наразі невідомо. У США рослина під назвою «Перекатуй поле» атакувала міста Вікторвіл та Вест-Джордана. Пустельну рослину раніше проносило вітром, проте цього разу масштаби вразили місцевих. Стіна із клубків заблокувала деякі будинки аж до другого поверху. Спеціалісти зазначають, що таку масштабну кількість рослин спровокував занадто сухий клімат. І знову пожежа одному із російських торгових центрів. У Москві в торговому центрі «Ізмайловський» загорілось кафе. Прибувши на місце, вогнеборці евакуювали 650 людей. Цього разу ніхто не постраждав, однак випадки загоряння у таких масштабних громадських закладах Росії стали дедалі частішими.